Я завжди чернігівською мовою поговоримо про роботу цифрової платформи DREAM, яка інструмент можливості реалізації процесів з відновлення розвитку у а також про створення порталу відновлення Чернігівщини, який допоможе залучити кошти міжнародних організацій та ДО. З нами сьогодні директорка департаменту економічного розвитку Чернігівської ОДА Олександра Хомик, начальник відділу проєктів регіонального розвитку цього ж департаменту Олександр Пануленко та Юлія Дейнеко, голова управління Чернігів IT та операційна директорка компанії «Джерел». Будемо починати. Пане Олександре, прошу до слова. Доброго дня всім. Коротко скажу, яка кількість руйнувань в області і саме чому для нас важливі такі інструменти, як цифрова платформа DREAM, і чому ми також сконцентрувалися на створенні порталу відновлення Чернігівщини. На сьогодні в області в нас бомбардування, які 4 лютого минулого року і продовжується у прикордонних територіях, зруйнованих близько 13 тисяч об'єктів. І, як я вже говорила, на жаль, ця кількість постійно зростає, збільшується. Пошкодження в цьому плані в нас зазнало близько 2/3 громад, тобто близько 2/3 території області зазнали будь-яких руйнувань. Найбільш постраждалими громадами в нас Іванівська, Ічнянська, Київська, Киселівська, Куликівська, Михайло-Коцюбинська, Новгород-Сіверська, Новобасанська, Новобіловська і, звичайно, місто Чернігів, Чернігівська громада. Тобто найбільших руйнувань зазнали громади, які розміщуються територіально довкола Чернігова, а також південні громади – це Новобасанська та Ічнянська, які зазнали найбільших руйнувань під час проведення активних бойових дій на території області. З пошкоджених об'єктів близько 83% – це житло громадян, це більше 10 тисяч об'єктів. І найбільша частина з них, майже 10 тисяч, 9851 – це приватні житлові будинки і більше 1000 – багатоквартирні житлові будинки. Із яких більше 1200 не підлягають відновленню, це зруйновані повністю. Наразі забезпечено відновлення вже близько половини об'єктів, 5107 об'єктів, з них 946 багатоквартирні житлові будинки, 4000 житлові будинки. Також об'єктів зруйновано або пошкоджено 300 сфери. Це величезна втрата майна для громад, що унеможливлює публічних послуг на належної якості в повному обсязі. Зруйновано і пошкоджено 145 закладів освіти, 72 об'єкти соціального захисту, 100 об'єкти та спорту, відновленої соціальної інфраструктури, частково відновлено 29. Це сьогодення і сьогодні, на жаль, у нас залишилися ті проєкти, які потребують значних капіталовкладень і які великий обсяг руйнувань. Процес збору даних стосовно руйнувань Мінінфраструктури спільно з агентом екосистему для управління відновленням, яка має назву DREAM. Користувачами цієї екосистеми є органи місцевого самоврядування, центральні органи виконавчої влади, міжнародні фінансові організації, інвестори, журналісти, громадські активісти, тобто будь-яка людина може зайти в цю систему, знайти ті проекти, які цікавлять, або в територіальному розрізі, або в галузевому розрізі, і дізнатися всю інформацію від початку проєкту реалізації до його завершення. Більш детально я попрошу розказати про цю систему DREAM Олександра Пануренка. Олександр, будь ласка. Дякую.
Екосистема Dream створена для прозорого та зручного управління проєктами відбудови та забезпечує проходження кожного проєкту за чітко визначеним маршрутом – від планування реалізації до здачі об'єкта в експлуатацію. Система збирає, впорядковує та публікує відкриті дані на всіх етапах реалізації проєктів відбудови. Саме це дозволяє контролювати результативність і ефективність реалізації проєктів і використовувати інформацію для створення звітності та покращення якості проєктів в цілому. Хочу зазначити, що екосистема Dream має на меті покривати весь процес відбудови, тому вона багатокомпонентна і взаємодіє відразу з 9 різними системами. Це реєстр пошкодженого та зруйнованого майна, геоінформаційна система регіонального розвитку, єдина державна система у сфері будівництва є будівництво, єдиний портал державних послуг, прозора електронна система публічних закупівель, є контрактинг, зараз знаходиться в стадії розробки, єдиний державний реєстр, також Spending.ua – це єдиний портал використання публічних коштів, та єдиний державний реєстр юридичних осіб. Що дає Dream для громад? Dream, по-перше, це підсилює спроможність місцевої влади, дозволяє краще та швидше розвивати громади, території, а також надає можливість для залучення фінансування. Оскільки всі проєктні ідеї в Dream потрапляють так звану єдину вітрину проєктів, то кожна громада має можливість напряму презентувати власні проєкти потенційним інвесторам. При цьому джерела фінансування можуть бути різноманітні. Це й державний бюджет або регіональний, кошти іноземних організацій, донорів, приватних інвесторів. Також екосистема дозволяє цифрувати плани відновлення і розвитку громад та перетворити їх на конкретний перелік проєктів, провести їх по всьому маршруту від ідеї до виконання. На цьому шляху Dream забезпечує користувачів підказками, що саме потрібно зробити на кожній стадії життєвого циклу проєкту. Наразі система функціонує в режимі бета-тестування. До участі в тестуванні від області залучено 8 територіальних громад – це Гончарівська, Бобровицька, Борзнянська, Іванівська, Ічнянська, Новобасанська та Олаївська, Сільська, Чернігівська та структурні підрозділи облдержадміністрації. Також хочу звернути увагу, що наразі теж в пілотний проєкт функціонує Dream Analytica. Відповідно до даного розділу можливо провести моніторинг проєктів, які містить екосистема в розрізі областей. Слайду ми можемо побачити, що на сьогодні по області внесено 79 проєктів, це загально четверте місце по країні. Також розділ має зручні фільтри, за якими можна відфільтрувати проєкти за типом проєкту, це або проєкти відновлення чи проєкти розвитку, також за типом фінансування та джерелами фінансування. Також для забезпечення вирішення питань, що виникають в результаті роботи з системою, розробниками екосистеми Dream було створено телеграм-канали технічної підтримки, де головні користувачі та підпорядковані їм організації, що долучені до екосистеми Dream, можуть отримувати фахову консультацію щодо наповнення відповідних проєктів. Також зауважу, що найближчим часом заплановано проведення навчального вебінару, після проведення якого всі громади області матимуть можливість реєстрації на відповідній платформі для наповнення її якісними проєктами, які необхідні для відновлення та розвитку громад. Дякую. Як ви побачили, система Dream містить у собі проєкти усіх регіонів, тобто будь-який регіон може до неї долучитися, як і будь-яка громада, поки що проходить бета-тестування версія, і з нашої області не всі громади мають доступ, але найближчим часом її отримають. То для того, щоб виокремити найважливіші проєкти для відновлення області і більше акцентувати на них увагу, зосередитись на пошуку фінансування для цих проєктів, нами спільно з IT-кластером було ініційовано розроблення
портал відновлення Чернігівщини. І якщо в систему DREAM входять і проекти розвитку, і проекти відновлення, тобто пошкоджені, зруйновані, то на порталі відновлення ми зосередили лише найважливіші проекти, які потребують саме відновлення, тобто були або пошкоджені, або зруйновані внаслідок збройної агресії. Наразі у нас на платформі міститься 33 проекти. Причому процес поступово рухається в позитивний бік, і зараз уже ми маємо на цьому порталі із розміщених проєктів один відновлений, 7 в процесі відновлення і 8 частково відновлений. Дякую IT-кластеру і особисто Юлії Дайнику за ініціативу, за небайдужість, за те, що долучилися до розробки цього важливого продукту. І Юля, вам передаю. Так, доброго дня. Ще весною ми відповідно якби з департаментом економіки Чернігівської військової адміністрації спільно почали створення цього проєкту. Фактично, на момент, коли було ініційовано нашу розмову, не було єдиного місця, де була б акумульована інформація щодо потреби по відновленню тих об'єктів, які були зруйновані в Чернігівському регіоні. От, і ну, саме цей портал, він фактично несе в собі інформаційний характер, от, для того, щоб його можна було використовувати, наприклад, під час зустрічі з донорами потенційними і так далі. От, відповідно, якби зображаючи ну, конкретно вже ті проекти, які потребують фінансування. У двох словах про мене, голова правління Чернігівського IT-кластеру, ну, от, і операційний директор Каджевери. На сьогоднішній день Чернігівський IT-кластер об'єднує 9 компаній міста Чернігова, от, і фактично якби, займається діяльністю навколо IT-індустрії, розвиваючи і підтримуючи її в нашому регіоні. Ну, от, з 2022 року наші проекти також направлені на підтримку регіональних потреб, як розробку, наприклад, якихось інформаційних систем, так і взагалі долучення до вирішення спільних потреб. От, окрім нашого основного напрямку, який ми для себе обирали, це розвиток освіти, IT-освіти в Чернігові. От, і фактично портал, який був розроблений, він акумулює інформацію по зруйнованим об'єктам, от, а також містить фільтрацію, тобто дуже швидко користувачі можуть знайти необхідні об'єкти, які їх цікавлять, тобто є групування по напрямкам, наприклад, це освіта, це медицина, це там, охорона здоров'я чи інші напрямки. Також фактично стадія того проєкту, які є, тобто це зруйновано чи пошкоджений цей проєкт. От, і до кожного цього об'єкту є відповідно опис того, як це було, от, і опис того, як це є зараз. Є контактна інформація керівника цього об'єкту для того, щоб, ну, якщо необхідно, додатково дізнатися інформацію станом на зараз. От, і фактично необхідна сума, яка на сьогоднішній день потребує цей об'єкт для відновлення. Сам портал не залучає кошти, тобто ну, це не та платформа, де ми можемо робити донати. От, тобто задача його була в іншому – акумулювання інформації, представлення інформації і мати єдиний реєстр по Чернігівському регіону, по тим об'єктам, які потребують відновлення в першу чергу. От, напевно, у мене і вся інформація щодо нашої розробки. Дякую. Що ж, перейдемо до запитань відповідей. Скажіть, будь ласка, яка кількість людей наразі залучена до розробки цього проєкту і працівники якої сфери це діяльності? IT, інженери і так далі? Ну, дивіться, якщо говорити про портал, саме не про систему DREAM, то ну, портал реалізовувався на волонтерських засадах наших працівників, відповідно. От він створювався частково компанією
Геліус, яка займалася безпосередньо розробкою дизайн-напрямку. От, і бекенд робили спеціалісти, які залучені до IT-індустрії. От, ну, а відповідно, вся інформація, вона централізована, була систематизована у департаменті економіки ОДА і відповідно передана до нас. Дякую. Ще запитання? Це, можливо, трошки уточню. Два питання. 33 проєкти на порталь відновлення. Це, ну, він вже наповнений, чи він буде наповнюватися іншими проєктами? Звісно, це ж процес тривалий. І, на жаль, те, що ми говорили, і руйнування у нас продовжуються. Тому ми не закриваємо, ми не ставимо крапку в цьому проєкті, і він буде наповнюватися і далі, хоча нам би хотілося, щоб він не наповнювався, якщо чесно. Нам би хотілося, щоб кількість проєктів на цій платформі тільки скорочувалася. Те, що я говорила, що вже навіть із визначених тут проєктів один відновлено, частина перебуває в процесі, але, звісно, якщо буде виникати необхідність і будуть додаватися значні руйнування, вони будуть потрапляти на ту платформу. Ми сюди вмисне не розміщуємо дрібні проєкти, де можемо оперативно знайти фінансування для їх відновлення. Тут розміщені в основному складні проекти, куди залучити фінансування дуже складно. Дякую. І друге запитання, говорили про систему доріг, обережений метатестування. Коли метатест закінчиться і вона стане? Ну, нас заповняють найближчим часом. Оце було тиждень-два. Але це вже тягнеться десь протягом місяця. Але зараз на громадах це все йде тестування, тобто якісь проблемні питання узгоджуються. Ну, от вчора вийшло останнє оновлення. Да? Останнє оновлення, можливо, це вже буде якась фінішна така крапка для запуску повномасштабного DREAM. Ми повинні розуміти, що це живий продукт і він тестується. Тому, звісно, наразі відкориговуються ті якісь проблемні питання, які виникають у ході заповнення, система постійно удосконалюється, і ми сподіваємося, що вже цього місяця ця система запрацює, і всі наші громади отримають доступ, куди зможуть вносити свої дані. І хочу відзначити, що ми дуже часто спілкуємося із нашими міжнародними партнерами, і вони дуже добре знають про систему DREAM, і коли ми їм показуємо наші об'єкти, які пошкоджені або зруйновані і потребують фінансування, в них виникає запитання, а чи внесений цей об'єкт в систему DREAM. Дякую. Чи є ще запитання? Тоді все. Спасибі. Я вам спасибі.